15-річчя роботи в Україні ЮНІСЕФ у дитячий фонд ООН відзначив благодійністю. Разом із посольством Іспанії він провів аукціон. Зібрані гроші підуть дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Дитячий фонд ООН вже традиційно проводить благодійні аукціони, аби не просто зібрати гроші, але й привернути увагу суспільства до проблем маленьких громадян. Діти, для яких ми хочемо зібрати гроші, це діти із уразливих груп. Сироти, діти із сімей у складних життєвих обставинах, малюки, які позбавлені батьківського піклування, а також діти вулиці. Одна з програм реабілітації дітей, які потрапили у важкі обставини, спорт. На базі Одеського благодійного фонду «Дорога додому» є футбольна команда. Частину зібраних грошей передадуть туди. Дитину вулиці у цьому фонді вчать, як повернутись до нормального життя. Він вміє спілкуватися, він вміє рішати свої проблеми, він вміє якісь базові життєві навики, тобто вбирати, готувати, слідити за собою без допомоги дорослих. Усі лоти для благодійного аукціону надало посольство Іспанії в Україні. Це картини, прикраси, колекційне видання Біблії з ілюстраціями Сальвадора Далі і футболка збірної Іспанії, де гравці розписались одразу після перемоги в Україні. І коли я попросив збірну Іспанії, після перемоги в Україні, мені треба майку для дітей України, для ЮНІСЕФа. Вони не сумнівалися, що це мені віддали. Ділали з великим серцем. На аукціоні зібрали більше 25 тисяч доларів. Усі гроші направлять в організації, які допомагають дітям у різних регіонах України. Олена Мацюцька, Вадим Литвин, ТСН 1+1.